Майстер-клас із унікальної для України операції з видалення раку шийки матки провели для вітчизняних онкологів. Уражений орган майже повністю вирізають за допомогою лапароскопії. Мініатюрні відеокамери дозволяють робити маленькі розрізи. Для пацієнток це означає швидке післяопераційне одужання та відсутність шрамів. Зал у столичній клініці Лісот переповнений, адже на пострадянському просторі центрів із підготовки до таких операцій немає. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Сьогодні зібрались провідні фахівці онкогінекологічної служби з України, і вони змогли, хто не мав до цього можливості, побачити, що самоділь, такі об'ємні втручання можна виконувати лапароскопічно. За кордоном такі операції вже звичні. В Україні їх майже ніхто не робить. Це складна операція в відкритому варіанті, але навчання її в лапароскопічному варіанті потребує більш длительного часу і більш длительного чоловіка часів, потрачених на освоєння. І тим більше потребує, ну, як сказати, більшого кількості самостійно виконаних операцій для того, щоб досягнути совершенства в цьому. Крім того, навчання спеціалістів дороге, тож не дивно, що держава таких коштів не виділяє.